Міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер у ситуації на сході України побачив прогрес. Про це він заявив сьогодні на зустрічі з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком у Києві. Окрім ситуації на сході, політики обговорили економічну ситуацію в Україні, створення зони вільної торгівлі з ЄС, а також енергетичні питання. Зараз міністр закордонних справ Німеччини зустрічається із президентом України Петром Порошенком.